культурні заклади міста працюють заради того, аби вінничани та гості міста могли хоча б на годинку відволіктись від жахіть війни. До того ж, відвідуючи заходи, ви підтримуєте сталість їхньої роботи та економіку Вінниці. Тож куди піти та на що подивитись, і також які події занотувати на майбутнє, зараз розкажу. Театр Садовського 17 листопада о 17:30 запрошує відвідати поему за романом Ліни Костенко «Маруся Чурай», в основі якої відома й улюблена легенда українського народу. Театр не просто гортає сторінки минулого України, але й змушує глядача через призму сьогодення по-новому подивитися на події минулого. Ми – люди, тому й повинні сягати чолом неба, а не просто ходити ногами по землі. Ціна квитка від 150 до 300 гривень. У Вінницькій філармонії продовжується проект безкоштовних концертів для внутрішньо переміщених осіб. 19 листопада о 17:30 відбудеться «Квартирник». Квартет «Експромт» подарує вечір музичного релаксу в тісному колі друзів та творчих однодумців. Солістами концерту будуть як і ті, кого вже дуже добре знає вінницька публіка, так і нові імена. На вас чекає неймовірний вечір живої музики, що пройде на одному подиху. Зоряна краса і неймовірні захоплюючі програми, які вразять як дорослих, так і дітей. Щодня о 12:15 приходьте за порцією неймовірних емоцій у Вінницький планетарій. Протягом тижня на вас чекають шоу «Як місяць до сонця в гості ходив», «Вода», «Диво природи», «Дракоша» та «Зникла зоря» та багато інших. Вартість квитків для дошкільнят – 40 гривень, для школярів і студентів – 50 гривень, а для дорослих – 60 гривень. Пільговий квиток – 40 гривень. Квитки у планетарії можна придбати онлайн на сайті afisha.vn.ua та у всіх касах міста. Українська культура нараховує багатовікову історію. Впродовж часів вона зуміла встояти і зберегти свою самобутність від агресії і чужоземних впливів. Це гостро відчутно і в наш час суворих випробувань. Тож 9-та Вінницька бієнале художнього текстилю юних авторів, яка запроводжена Вінницьким обласним краєзнавчим музеєм від 2006 року, має особливий девіз і назву – «Нащадки величної спадщини». В експозиції представлені твори учнів мистецьких закладів з різних теренів України. Триватиме виставка до 11 грудня. Музей працює щодня, окрім понеділка, з 10 до 18:00. Ціна квитка від 20 до 50 гривень. Взимку минулого року у Вінниці розпочав свою роботу справжній парк динозаврів. Розташовується він у Подільському зоопарку. Наразі парк динозаврів у Вінниці працює, а 100% прибутку вирішено перераховувати на потреби ЗСУ. Тож не прогавте нагоди підтримати захисників, а разом із цим прокататись верхи на реальному динозаврі та побачити тварин льодовикового періоду. Здивуйте рідних, даруйте неймовірне. Парк працює щодня з 9 до 19:00. Вартість квитків для дітей – 100 гривень, а для дорослих – 150. У вихідні яскраві вистави чекають діток та їхніх батьків у Вінницькому академічному обласному театрі «Ляльок». У неділю 20 листопада об 11 та 13:00 ви побачите найправдивішу історію про кохання, підступність та звитягу «Стрибаюча принцеса». Це казкова-приказкова історія про доброго-придоброго короля і його донечку Ярмілку, яку злий чаклун силою закляття змусив стрибати. Чим закінчиться ця захоплююча історія? Дізнаєтесь, завітавши у Вінницький театр «Ляльок». Вартість квитка – 100 гривень. Квитки можна придбати онлайн на сайті afisha.vn.ua або у всіх касах міста. 22 листопада о 17:30 Вінницька філармонія запрошує послухати твори титана української музики Миколи Лисенка. Композитор зібрав чималу колекцію народних пісень різних регіонів України. Завдяки геніальному Лисенку в українській музиці з'явилися класичні твори, притаманні європейській музиці. Це і опери, і солоспіви, і фортепіанні п'єси. Його любили та поважали тоді і бережуть та цінують творчість тепер. Адже його творіння живуть і нині у всіх концертних залах світу. Ціна квитка від 80 до 120 гривень. Не відкладайте життя на після війни. Намагайтеся жити повноцінно сьогодні і зараз. Віримо в ЗСУ, тримаємо економічні та волонтерські фронти. І перемога точно буде за нами. Побачимось!